Це кімната проєкту «Боротьба за незалежність» в краєзнавчому музеї «Бережан». Тут є 10 локацій, каже головна зберігачка фондів музею Вікторія Порохняк. Вона показує одну з них, присвячену подіям 1991 року. Це і проголошення незалежності, початок першого призову громадян України до Збройних сил України, затвердження Верховною Радою України тризуба, малого державного герба України. А тут зібрали речі з Революції Гідності. Цікавим експонатом є ось цей 12-метровий прапор. Його виготовили студенти нашого Бережанського агротехнічного інституту. І цей прапор побував на Євромайдані, а також їздив по різних форумах Євромайдану в різних містах України, а також Європи. Ще одна локація присвячена бійцям з Бережанщини, які загинули, захищаючи Україну. На стендах можна побачити інформацію про цих героїв. У вітринах можна побачити їхні особисті речі. Тут є інформація і про героя України Віталія Скакуна, який, підірвавши собою міст, уповільнив атаку ворога. Ось тут можна побачити його особисті речі. Багато експонатів, зібраних у цій кімнаті, надали жителі Бережан. Серед них – тубус від ракети, якою підбили танк. Його музею віддав батько одного з бійців В'ячеслав Старощук. Тубус він купив за 5 тисяч гривень, каже Вікторія Порохняк. В Бережанах 22 січня відбувався благодійний концерт, кошти з якого були передані ЗСУ, і після цього концерту відбувався аукціон. На тому аукціоні житель міста Бережани придбав ось цей тубус розмальований, його розмальовувала художниця з Маріуполя. Також у кімнаті є речі російських військових. Їх окупанти залишили, відходячи зі своїх позицій. Це військова форма, взуття, прапори Росії, так званих ДНР, ЛНР, зброя окупантів та їхні сухпайки. Богдана Савицька, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.